пішла, вони там ждуть, а я тут засіла. Так, треба взутись. Я пішла, попробувала, так класно. Думаю, я завтра, мабуть, вдягну купальники зранку. Ми туди ходимо, а тут же ж класно. Ми на річку ходимо. Ми ходимо на річку, там так класно. Така водичка чиста. Тут же ж свята вода. Освячена. А там на річці хтось є? Де купається? Зранку не було. Вчора після обіду купалося дуже багато. Там дуже чиста вода. Ну, ми з Дніпра, то в нас вона зелена-зелена. З Києва? Ні, ми з Дніпра, з самого міста Дніпро. Ми приїхали, чи таке время не приїхали? Ну, ми приїхали відпочити трохи. Ми вчора їхали, там такі вибухи, дитина дзвонить, каже, мам, кажу, а ми не чуємо. Ми вчора, але ми за наших животних переживали, бо вони в нас бояться страшне. Раніше так не боялись, а зараз... Що то ще? І малича там! Сусідка теж була з Дніпропетровська. Так, да, промислове велике місто. А ми проїжджали, у нас рядом, яка чудова водичка. Ми проїжджали Дніпродзержинськ, він колись називався взагалі місто молодих. І ми з чоловіком згадували, чому. Тому що вчора, коли ми його проїжджали, там був сивий. Сиве все було від цих виробників. Гарного дня вам всім. З Богом. Дякую. Ми приїхали відпочити. Виїжджати треба, відпочивати треба. А тут ми знайшли таке тихе. А ви в Стефанії? Да, ми в Стефанії. Туди вниз спустилися. Там Рось. Красива така річка. Сюди, а чоловік мене рибак, і ми взяли і будочки. І він до цих рибаків приєднався, да? Ще ні, ще сьогодні вирішив, бо ми вчора тільки приїхали, втомилися. Вирішив, ну він ходив, уже питав. І тут при мені прямо один сьогодні зловив карася. От такого. А сьогодні так, тут ловлять. Да, каже, ловлять і хто випускає, хто віддає братам з монастиря. Ну, хто да, хто як тут. А тут я дивилася, була... Тут вони постійно живуть, черепахи, так? Да? Так, є черепашки, ж вони вилуплюються з яєць. То вони є такі маленькі, буває, і є такі вже більші, коли вилупляться. Буває таке цілий ряд маленьких сидить. Гріються на сонечку. Да, да. Особливо на сонці вони сховаються. Вони сідають на... А вам тут подобається, так? Да? Нам ми приїжджаємо сюди відпочивати, так, нам подобається тут. Тут, по-перше, і не така спека. А ви і в тому році приїжджали? Так, да, і ми... Я, мабуть, вже з вами говорила. Так, я вам ви казала... Ви казали, що ви блогер? Я казала, що я веду свій блог, так, так. А, я ж і досі не приєдналася. Соняшники називаюся. Називаюся так, написано «Соняшники», потім англійською «Sunflyers». Але якщо ви наберете просто соняшники, я там вискочу така в жовтому платячку. Ви так, побачите, що... Sunflowers, я теж знаю. Я ж іноземно так, веду. Sunflowers. А ви... Ага, ведете іноземно. Так. Да. Ясно, ви вчителька, так? Да? Ага. Добренько, тоді гарного дня. Я вже з вами знайома. Дуже приємно, що... Дуже я пам'ятаю, я вас почула по голосу, і я пам'ятаю, що ми з вами говорили тут чи минулого, чи позаминулого. Батьків зараз. А, ви так, тут проживаєте. Зараз батьків, бо там вже в квартирі задушитися можна жарко. Жарко. А ви самі звідси, так? Да? Так. З Бусла. Я в центрі там, але ж тут моє батьків. О, так тут чудово. Добре, гарного вам дня. Підписуйтесь. Дякую. Вже будемо знати, що ми друг друга знаємо. Хочу показати, як ось яблуньку посадили і закрили, щоб вона приймалася. Друзі, всім гарного дня. Дякую вам за те, що ви підтримували мене в чаті.